Ранок добре, я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини станом на 7 ранку. Мене звати Ольга Сас. 7 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Російські найманці атакували позиції підрозділів об'єднаних сил із мінометів заборонених калібрів, гранатометів та стрілецької зброї. Найгарячіше було неподалік Новотроїцького та Лебединського. Бойовики вели вогонь і в районі Золотого, де розведення сил знову відкладено. На честь Дня захисника України напередодні у центрі столиці відбулося кілька акцій. Порядок на вулиці охороняли тисячі поліцейських, минулося без конфліктів. Понад 10 тисяч людей з національною символікою, ветерани бойових дій, волонтери, громадські активісти, представники національних дружин подякували військовим за їхню самовіддану службу та вшанували пам'ять загиблих під час бойових дій на сході України. Утім, головне гасло маршів було політичне. Слава нації! Ні капітуляції! Святкування Дня захисника України та Дня козацтва відбулися по всій країні. Відкривали пам'ятники, молилися та марширували, і навіть влаштовували квести. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Запоріжжя святкувала День захисника за козацькою традицією на Хортиці. У літургії в Січовій церкві, урочистій ході та спільній молитві за Україну взяли участь гості чи не з усіх регіонів. Ну, це неймовірні почуття, сліз, гордості, радості і віри в майбутнє, і в те, що буде мир, і Україна буде квітучою, самою кращою державою в Європі, в цьому світі. У Дніпрі в День захисника України на колінах вшанували пам'ять загиблих воїнів. На головному військовому кладовищі провели мітинг-реквієм. Рідні, близькі та побратими полеглих військових згадали подвиг кожного, хто віддав життя на полі бою на сході країни. На честь героїв над цвинтарем підняли державний прапор. А на святкування до Одеси завітали американські моряки. В порт прибув ракетний есмінець «Портер». Екіпаж, зокрема, братиме участь у тренуваннях у морі разом з українськими військовими. Основне озброєння есмінця – 90 пускових установок. У Миколаєві організували кількагодинний квест для малечі, щоб долучити дітей до святкування та популяризувати військову службу. Я бажаю захисникам мирного неба та повернення додому. І святом вас! Більш як 1000 людей пройшлися маршем у Львові. Учасники АТО, ООС, волонтери та діти несли українські прапори та плакати з гаслами на підтримку української армії. Героям слава! Героям слава! А на центральній вулиці міста 200 вихованців Львівського державного ліцею імені Героїв Крут урочисто присягнули на вірність українському народу. Перед подвигом героїв бою під Крутами урочисто клянусь! 26 юнаків у строю – це діти сімей учасників АТО, а також героїв Небесної Сотні. Я далі хотів піти по-воєнному, продовжити кар'єру хресного і тата. Я хочу стати офіцером, є бажання захищати країну. Бо син, коли його вже несли, він ще 20 хвилин жив, і він ще сказав його останні слова, коли його вже несли біля першої палатки, біжіть, не відступайте, слава Україні! Присягали на вірність українському народові і кадети з Кропивницького та Олександрійського ліцеїв. А вже після присяги вони очолили урочисту ходу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер». ООН офіційно визнала порушення Росією Женевських конвенцій у Криму. Про це з посиланням на доповідь генсека ООН Антоніо Гутеріша про ситуацію з правами людини на окупованому півострові повідомив постпред України при ООН Володимир Єльченко. Йдеться, зокрема, про свідоме переселення Росією людей з материкової частини в український Крим. У такий спосіб Кремль хоче змінити демографію окупованого півострова. Гроші замість землі. У Черкасах ветеранам АТО і ООС пропонують отримати компенсації замість обіцяних земельних ділянок. Таку практику вже розпочали у Львові. Місцеві мешканці кажуть, землі на всіх просто не вистачає. Подробиці в матеріалі наших кореспондентів.
Ігор прямує до Пустря на околиці міста. Тут півтора роки тому ветерану АТО місто виділило земельну ділянку для індивідуального будівництва. Разом з Ігорем щасливими власниками стали ще 40 учасників бойових дій. Та ледве побачивши це місце, хлопці одразу відмовились від такого подарунку. Я бачу, що за момент, за півтора роки тут нічого не змінилось. Тут смітник. Сюди в своє время ще, мабуть, ще з Радянського Союзу звозилось сміття. Саме моя ділянка, чесно вам скажу, я особисто не цікавився, бо воно мені вже і не цікаво було. Навіть якщо воно буде на 5 метрів лівіше чи на 10 метрів правіше, то особу ситуацію воно не змінить. Аби з'ясувати, що ділянка непридатна для будівництва, міським чиновникам знадобилось півроку. Та ветеранам від того легше не стало. Вони і досі без обіцяної землі. Учасників АТО та ООС у Черкасах вже налічується більше 2000, каже секретар міськради. На мапі він показує, вільної землі під індивідуальне будівництво в межах міста майже не лишилось. Кого в цій частині знаходять, і Луначарка, це Настарське село, отут у нас вулиця Грибна йде. Оце тут, я думаю, що ще може ділянок 5 залишилось. То решту там 1900 сказати немає землі, і вибачте, але ми вам нічого не дамо. Компроміс знайшли. Відшкодувати ветеранам невикористане право на земельну ділянку коштами. Цю схему запозичили у Львові. Там теж не вистачає вільної землі. Та й суму прописали ту ж саму – 100 тисяч гривень. Тільки прийнялося рішення, вже воїни АТО почали звертатися з такими заявами на розгляд їхніх заяв. Проте ми в оперативному порядку зараз готуємо проєкт рішення міського голови про те, щоб була утворена комісія для розгляду таких заяв. Заяви ветерани можуть писати вже зараз, а от виплату отримують лише у наступному році. На 2020-й департамент соцзахисту планує виділити на компенсації близько 100 мільйонів гривень з міського бюджету. У Черкаській спілці учасників АТО радіють, що питання із землею нарешті зрушило з мертвої точки, але у них чимало питань до визначеної суми компенсації. Я вважаю, що треба було мінімум, як це зробити, з урахуванням інфляції внести поправку, з 100 тисяч на момент прийняття рішення Черкаської міської ради на сьогоднішній день, з урахування інфляції 2020 року і т.д. і т.п. Ветерани вже найближчим часом обговорять свої пропозиції з міськими чиновниками. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко, телеканал «Інтер», Черкаси. Турецька армія в Сирії почала наступ на місто Манбідж. Це одна з точок, де Анкара сподівається облаштувати так звану буферну зону. Одночасно з півдня наступають сирійські урядові війська, про допомогу їх попросили курди. Звернутися до влади їм довелося після того, як ШАС, союзники курдів у регіоні, відвели свої війська та фактично дали Анкарі зелене світло на початок військової операції. Її Анкара почала кілька днів тому. І США запровадили санкції проти Туреччини через бойові дії на півночі Сирії. Економічні обмеження стосуються турецьких міністерств енергетики і оборони та трьох міністрів. Крім того, президент США також заявив, що збільшив тарифи на імпорт сталі з Туреччини на 50% і зупинив переговори про торгівлю з Анкарою. У Лондоні назвали лауреатів однієї із найпрестижніших у світі літературних премій – Букерівської. Цьогоріч її розділили дві письменниці – канадійка Маргарет Етвуд і британка Бернардин Еверіст. Етвуд відзначили за роман «Заповіти», продовження її книжки «Розповідь служниці», а Еверіст – за роман «Дівчинка, жінка, інше», в якому розповідається про життя 12 людей, більшість з яких – чорношкірі британки. Переможниці поділять премію в розмірі понад 63 тисячі доларів. Збірна України з футболу звитяжно вийшла до фінальної частини чемпіонату Європи. У Києві у драматичному поєдинку команда Андрія Шевченка здолала чинних чемпіонів континенту португальців. У першому таймі голи забили Роман Яремчук та Андрій Ярмоленко. По перерві зірковий Роналду сквитав один гол з пенальті, та попри шалений натиск іменитого суперника, команда втримала переможний рахунок 2-1. У відбірній групі українців ще гратимуть проти сербів, утім цей поєдинок вже не матиме жодного турнірного значення. Тож вітаємо наших переможців, а у мене все, і більше новин дивіться о 8:00.